Добрий ранок, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні з 10 до 16 буде призупинено водопостачання на вулиці Тернопільській, у мікрорайоні Дальні Гречани та на вулиці Львівське шосе у житлових будинках номер 47-55-3, що в обласному центрі. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. Воду вимкнуть у зв'язку із виконанням планових робіт із заміни запірної арматури на вулиці Тернопільській, 16. У селищі Стара Ушиця Кам'янець-Подільського району з'явилася своя поліцейська станція та поліцейський офіцер громади, який відтепер забезпечуватиме правопорядок на території Староушицької ОТГ. За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції області Вадима Бирка, це 11-та поліцейська станція, яку відкривають на території Хмельниччини. Що вона дасть місцевому населенню та хто там працюватиме – далі у нашому наступному сюжеті. 35 об'єднаних громад області підписали з поліцією меморандум про співпрацю у пілотному проєкті «Поліцейський офіцер громади», каже заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції області Вадим Бирко. Даний проєкт передбачає постійну наявність поліцейського офіцера на території громади, роботу з населенням, взаємодії з органами місцевого самоврядування. Поліцейський офіцер громади, який пропонується на Стару Ушицю, а це Мандзюк Владислав, він пройшов відповідне навчання і після стажування буде виконувати свої посадові обов'язки. Враховуючи значну відстань від місця його проживання, громада запропонувала йому отримати службове житло на території Старої Ушиці. У Староушицькій громаді на відкриття поліцейської станції чекали майже 2 роки, каже голова громади Анатолій Тимчук. Він додає, мати свого поліцейського у громаді – це зручно для жителів. Кожний день є якісь звернення від людей, скарги. І сьогодні, щоб людині звернутися в поліцію, їй потрібно їхати аж в місто Кам'янець-Подільський, писати там заяву, чекати виїзда. І десь і працівникам поліції виїхати не просто. Разом з цим проектом дійсно наближається оця послуга, яку люди отримують в поліції, сьогодні ближче сюди до нас на місце. Сьогодні є дільничний вже поліцейський, я думаю, що через кілька місяців він отримає автомобіль і дільнична станція наша запрацює в штатному режимі, так як вона має працювати в нашій громаді. Вадим Мандзюк, який працюватиме поліцейським офіцером громади у Старій Ушиці, розповідає, пройшов спеціальне навчання та готовий впроваджувати новий проєкт у довіреній йому громаді. Я пройшов відповідний відбір. Після цього нас було відправлено в місто Львів на навчання, де були наші спеціалісти та також іноземні партнери з Сполучених Штатів Америки та Канади. В наших іноземних партнерів велика довіра населення. Тобто вони нас цьому навчали, як зробити проекти, які можна проекти зробити спільно з ОТГ, яку ми обслуговуємо, як покращити життя та публічну безпеку та правопорядок громадянам, які проживають на території мого обслуговування. Поліцейська станція у Староушицькій громаді – перша, яку відкрили цього року на Хмельниччині. За словами заступника начальника Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентина Білянського, у 2020 році планується завершення першого етапу реалізації пілотного проєкту «Поліцейський офіцер громади в нашій області». Неля Шплак, новини на Суспільному, Хмельниччина. Альбом «Живопис голкою» Ніни Гончарук презентували у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, це офсетне видання накладом у 100 тисяч примірників, до якого увійшли більше 200 вишитих картин Ніни Гончарук. Вишивка – це таке традиційне українське ремесло і мистецтво, можна так і сказати, так? Тобто, яке передається нам з давніх давен до сьогодні. Ну і відрадно, що у нас є така майстриня, як Ніна Іванівна Гончарук, яка популяризує це мистецтво і разом з тим популяризує місто Хмельницький і Україну загалом. Тому що видання «Живопис голкою», яке виходить завдяки підтримці програми книговидання місцевих авторів «Читаю українською», це не лише книга, яка буде поповнювати фонди бібліотек міста Хмельницького, але й вона буде презентована, скажімо, гостям міста Хмельницького.
Наразі це остання інформація. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.